Усім самий величезний привіт. Запрошую вас на анонс промгрупи, яка вже почнеться з 12 до 19 вересня. Дякую вам за коментарі. Дякую вам дуже за вподобайки. Каструля з нержавіючої сталі зі скляною кришкою майже на 5 літрів. 449 гривень зі знижкою. Сковорода алюмінієва, діаметр 26 см, 229. Терка чотиристороння, 95 гривень. Я буду заокруглювати ці копійки до більшого. Ємність для спецій та сипучих продуктів з кришкою 180 мл, 36 гривень. Чашка керамічна, 240 мл, 60 гривень. Форма для випікання роз'ємна, кругла. Діаметр 24 сантиметри зі знижкою 149 гривень. Посуд скляний, діаметр 18 сантиметрів, білий, 80 гривень. Посуд люмінарк, 12 предметів на 6 персон, 459 гривень. Ємність скляна з нержавіючою кришкою на 700 мл, 115. Набір судків, народний продукт, універсальні, розмір 0,5, 0,8 та літр 200 з кришкою 70 гривень. Набір скляних салатників з кришкою, в наборі 5 штук, 179 гривень зі знижкою. Набір ємності пластикові, 4 штуки, з кришкою 90 гривень. Простирадло на резинці 1,60 на 2 та 25, бавовна 100%, 349. Комплект постільної білизни двоспальний 399 гривень зі знижкою. Пряжа 100% поліестер. 100 метрів, вага 100 грамів, кольори в асортименті 80 гривень. Покривало, розмір 2 на 2,20, кольори в асортименті зі знижкою 449. Набір серветок з мікрофібри, в упаковці 3 штуки, 46 гривень. Сушарка для одягу 369. Сушарка з бічним кріпленням 139, кошик круглий для білизни 20 літрів 169 гривень. Ну, хоча можна не тільки білизну в цей кошик складати. Ківш пластиковий на літр 200, 25 гривень. Ківш емальований з кришкою 1,5 літри, зі знижкою 219 гривень. Кошик універсальний для холодильника, ціна 50 гривень. Крем-фарба Florex 40 гривень для волосся. Набір для фарбування волосся 85 гривень. Бомбочка для ванни Космонавт 100 грамів. 45 гривень. Набір резинок для волосся в упаковці 5 штук 25 гривень. Набір пилочок для манікюру 3 штуки 30 гривень. Органайзер для косметики пластиковий з кришкою 50 гривень. Шкарпетки чоловічі 3 пари. Бавовна 75%, 56 гривень. Білизна для хлопчиків, бавовна 95%, вік від 3 до 11 років, 60 гривень. Сумка жіноча, кольори в асортименті і зі знижкою ціна 299 гривень. Килимок для йоги 1,83 м на 60 м,
Кольори в асортименті 299. Органайзер для дрібних предметів 70 гривень. Набір для шиття нитки 75 гривень. Набір наліпок інтер'єрних. Малюнки в асортименті, ціна 50 гривень. Набір щіток для прибирання, в наборі 3 щітки, 60 гривень. Набір тримачів самоклеючих, в упаковці 7 штук, 60 гривень. Вікномий з телескопічною ручкою, зі знижкою 100 гривень. Запальничка кухонна, багаторазова, кольори в асортименті 60 гривень. Батарейки Duracell, пальчикові та міні-пальчикові, 249 гривень за упаковку 8 штук. Кабель USB для заряду та передачі даних 2 метри 85 гривень. Портативна батарея на сонячній батареї. 5000 мА 379 гривень. Фен промисловий 399. Іграшка дитяча модельна машинка 70 гривень. Іграшка машинка Hot Wheels, яка змінює колір 269. Іграшка дитяча, піратська зброя 85 гривень. Машинка дитяча 56 гривень. Іграшка дитяча трансформер міні 55 гривень. Лялька в коробці 95. Набір для творчості скретч-розмальовка 23 гривні. Набір брелоків 6 штук 30 гривень. Сумка-іграшка 199 у вигляді тваринок. Книга серії «Набір розмальовок» 199. Книга «Крок до школи» 55 гривень. Книга серії «120 наліпок» 30 гривень. Книга серії «Букварик» 199 гривень. «Моя Україна». Книга серії «Дитячий Вембельбух». Не прочитаю. «Вімельбух» 129 гривень. Іграшка дитяча м'яконабивна «Тваринки» 199 гривень. Фігурка ігрова «Лялька Лол» 179 гривень. Стретч-іграшка. Тваринка, сім'я 115 гривень. Гра настільна в подарунковій упаковці 154. Гра настільна магнітна розмальовка та навчання 75 гривень. Набір для ліплення з повітряного пластиліну 45 кольорів 159. Я хочу вам побажати всього найкращого, щоб у вас все було гаразд, і до зустрічі. Всім пока!